Шолом Алейхем пісня пісень, стислий переказ, частина перша Бузя. Оповідь ведеться від імені Шемека, хлопця, який згадує про перше кохання до дівчинки Бузі в ті часи, коли їм разом ще не було і двадцяти. Беня був старшим братом Шемека. Він жив на селі, орендував млин, умів стріляти з рушниці, їздити верхи на коні і плавати, як чортяка. Та одного дня влітку беня купався у річці і потонув. Залишилися після нього млин, двоє коней, молода вдова з дочкою. Млина передали комусь іншому, коней спродали. Молода вдова вийшла заміж і поїхала десь далеко. А їхню дочку бузю взяли до себе батьки Шемека. Дівчинку тітко з дядьком любили, всі її балували, але вона сумувала за померлими батьком і матір'ю. Які її покинули. Шимек навчався в Хедері, єврейській релігійній школі для хлопчиків, і тому знав багато уривків з біблії. Шимек довго чекав на улюблене свято Великдень. Оце свято він хотів цілий день грати з бузи в горіхи, ходити до річки, пускати каченят на воду. Бузя сміялася з таких розмов, а вона не вірила хлопцю. На Великдень дітей одягли в царські наряди. Шимек дивився на Бузю і згадував пісню пісень, яку вивчав перед Пасхою з учителем у школі. Прекрасна ти, подруга моя, о, яка ж гарна, очі твої, як у голубки, волосся, мов кіз, що зісковзують з гори Галаацької. Зубки в тебе, мов отара білих ягнят, що з річки виходять. Губки пурпурова стрічка. Мова твоя, як мед солодка. Чудовий переддень Великодня матір дала дітям багато горіхів, але наказала не їсти їх перед пасхальною вечерею. Можна було лише гратися ними скільки завгодно. Діти вийшли з дому. Сонце було близько край небо. На вулиці добре, на вулиці любо. Сонце вже дивиться вниз на околиці міста. Десь визирає зелена травичка, з вереском пролітає зграє ластівок. Шимек знову згадує пісню пісень паростки травички вже з'явилися на землі. Пора соловейка настала, і голос першої літньої пташки залунав в нашій країні. Шимеку здалося, що у нього були крила, що їх двір то замок, хата палац, а він принц. А Бузя принцеса. Горбок що ген за синагогою, це гора Ліван, теж із пісні пісень. Жінки й дівчата, які готуються до Пасхи, ніби дочки Єрусалима, про яких пишеться в пісні пісень. Хотілося шемеко, летіти, линути, ширяти маворел. він біг і вона за ним. Бузя не вміє робити того, що я вмію. Хлопець був щасливий, і разом з тим йому була шкода її. Бузя має таку звичку, весела, а потім раптом заплаче. За ким вона плаче? За батьком, за матір'ю, яка покинула її. Бузя ніколи не говорила про неї. Хлопцю не подобалося, коли Бузя сумувала. У такі моменти він намагався її розвеселити. Він говорив, що може зробити так, що всі її горіхи перейдуть до нього, адже хлопці можуть усе. Він розповідав дівчинці про шкільного товариша сліпого шайку. Він сліпий на одне око, який знав все, навіть кабалу. А за допомогою кабали можна зробити що завгодно. Можна з бузою полетіти до хмар, полетіти в країну карликів. За допомогою кабали можна зробити так, щоб я тебе бачив, а ти мене ні. Можна добути вино з каменю і золото із стіни. Знятися з бузою в небо і полетіти за океан це була одна з моїх улюблених мрій. За океаном починається країна добрих карликів, які харчуються тільки цукерками та мигдальним молоком. Вони дуже гостинні, люблять співати, танцювати, грати на флейтах. гости карлики обдаровують найдорожчим нарядом, а в кишені напихають діаманти, що валяються у них на дорогах. Бузя не вірила розповідям Шемека про карликів, та він запевняв, що чув про них в хедері. Тоді Шемек вигадав, що за допомогою кабали можна повернути її матір. Після цього Бузя не сміялась, а Шемек зрозумів, що бовкнув зайвого. Він хотів пояснити, та його покликала матір, щоб він збирався з батьком іти до синагоги. Все ж хлопець наважується сказати Бузі. Що все вигадав, зробити за допомогою коболи так, щоб хтось інший летів, не можна, але самому полетіти можна. Він хотів це показати дівчинці. Шемек збирався летіти, визволяти прекрасну царівну, та Бузя попросила його залишитися. Мати втретє покликала сина, якого чекав батько, щоб іти до синагоги. Бузя підштовхує хлопця, щоб він швидше пішов. Схожа вона була на зачаровану принцесу. Шемек чує її голос, який каже мовою пісні пісень Біжи, мій милий, біжи, мій коханий, і будь подібний до оленя або до сарни на горах запашних. Частина друга за зеленю. Шемек показує бузі красу природи. Розповідає їй казки. Бузя називає дідуся і бабусю тато і мама і, оточуючи, вважають Бузю і Шемека братом і сестрою. Але коли Шемек бере її за руку, Бузя свою руку вириває Не можна нам триматися за руки. Ах, як би ми були брат і сестра? Разом Бузя і Шемек забувають про все на світі. Настав переддень Зелених свят. Діти мчали з гори, милувалися природою, відчували вітер, слухали голоси птахів і захоплювалися це наше небо, наш вітрець, наші пташки, усе наше, наше, наше. Обійнявшись, вони йшли земним раєм. Шемеку здавалося, ніби Бузя говорить йому словами пісні пісень Я належу моєму коханому, а коханий мій мені. Діти сиділи на пагорбку, забувши нарвати зелень для свята, і Шемек розповідав, як вони виростуть, за допомогою чарівного слова піднімуться вище хмар і облетять увесь світ. Бузя хотіла, щоб вони полетіли туди, де живе її мама, і провчили б відчима Вона затулила обличчя руками і заплакала. Шемек насварив себе, назвавши ослом і базікою. Йому хотілося сказати їй словами пісні пісень Покажи мені обличчя твоє, дай мені почути голос твій. Батьки, занепокоєні довгою відсутністю дітей, вийшли на пошуки і, побачивши їх, зраділи тому, що вони живі здорові, а зелень до свята вже як небудь дістануть. І Шемек подумав Чудові люди мої батьки. Частина третя цієї ночі. Проти волі батька Шимек їде з рідного дому вчитися. Багато років він не приїжджає додому. Раніше батько сердився на нього, говорив, що ніколи не вибачить сина, може, тільки на смертному одрі. Потім вибачив і став посилати звістки. І ось уперше, за час розлуки, батько просив приїхати на Пасху і повідомив, що Бузя стала нареченою. І в суботу відбудеться весілля. Шимек приїжджає додому напередодні Пасхи. Рідне містечко не змінилося. Одного тільки не стало пісні пісень. Ні, все кругом вже не пахне пісною пісень, як колись багато років тому. Батьки трохи постаріли, борода батька стала більш сріблястою, а бузя зовсім не змінилася, лише виросла і стала неймовірно гарною. Це була висока, струнка, гнучка і сповнена принади дівчина. Родичі, знайомі, сусіди всі приходять поговорити з Шмеком, дізнатися, як він жив всі ці роки. А він думає тільки про те, як поговорити наодинці з Бузею. Він розповідав знайомим, що бачив і що чув. Ті дивилися на нього. А він дивився на Бузю, шукав її погляду. І зустрічався з її очима великими, глибокими, засмученими синіми очима з пісні пісень. Потім вони з батьком, як у дитинстві, відправилися до синагоги. Шемек молився разом з усіма, але думки його були далекими від молитви. Погортавши свій молитовник, він відкрив пісню Пісень, розділ четвертий. О, ти прекрасна подруга моя, ти прекрасна. Шеме картає себе, що поїхав, і тепер бузя чужа наречена. Батько і син повернулися додому. Тиха, тепла, урочиста пасхальна ніч. Про неї тихо шепочуть зірки вгорі. Вихід з Єгипту чується цієї ночі. Дін був сповнений чарівності, білі скатертини, срібні, підсвічники. Жаль тільки, що принца всадовили далеко від принцеси. Колись вони сиділи інакше, тепер же їх розсадили так, що вони ледве можуть бачити одне одного. Мати відвела Шемека до його кімнати, і губи її прошепотіли Спи спокійно, дитино моя, спи спокійно. У цих словах море любові, що накопичилося в матері за роки його відсутності. Він був готовий. Припасти до неї, розцілувати її руки, але вважав, що не гідний цього і тихо побажав доброї ночі. Лишившись сам, Шемек болісно думав невже я програв своє щастя, програв навіки? Невже я сам своїми власними руками спалив свій чудовий палац і випустив прекрасну чарівну, царівну, яку я колись зачарував? Шемек хоче погуляти з Бузою в святкову ніч. Але дівчина відмовляє вона пропонує поговорити наступного дня. Шемек зрозумів, що кохає бузю тим священним, полум'яним, пекельним коханням, що так чудово описане в пісні пісень гірке, немов смерть, кохання жорстокі, немов пекло ревнощі, стріли його, стріли вогненні, полум'я Боже. Частина четверта. Вранці мати сяючими очима розповідала про Бузю добра партія, гарний наречений, порядна родина, поважний, багатий дім, дім повна чаша. А за ті лічені хвилини, коли Шемек і Бузя залишилися вдвох, вона розповіла йому про нього, вихваляючи його з усіх сил, але раптом кинула йому далеко до тебе. Де ж йому до тебе? Чудова музика, найпрекрасніша симфонія не пронунали б так чарівно як ці слова у вухах Шемека. У них почувся відголосок пісні пісень. Бузя запросила його трохи погуляти за містом. В останній раз Бузя відпросилася в матері, щоб пройтися Шемеком місцями їх спільного дитинства. Вона подарувала йому букет запашних квітів. Подивившись на нього чудовими блакитними очима з пісні пісень, і погляд цей проникши Шемеку прямо в душу, йому здалося, що він почув з її слова Я належу коханому моєму і мені кохане мій. Ніколи ще бузя не нагадувала йому так суламів із пісні пісень, як того дня. І Шемек відкрив їй тим ранком своє серце, розкрив свою душу і зізнався, що кохає її тим святим, палаючим пекельним коханням, що описане в пісні пісень. Дівчина плаче вона бідна провінціальна дівчина, що у неї спільного Шемеком, який поїхав вчитися, і досяг висот. Даремно Шемек намагається переконати її в зворотному. Бузя плакала і весь світ поринув у смуток. Так плаче мала дитина, коли відчуває, що втратила батьків. Так плаче любляча мати над дитиною, яку в неї відбирають. Так плаче дівчина, яка оплакує свого коханого, що відвернувся від неї. Так плаче людина над своїм життям, яке вислизнило з під її ніг, занадто пізно згадавши мек про Бузю. Бузя припинила плакати, і все ожило. Вона стала розповідати про те, які листи пише їй наречений. Але вона говорила якимось дивним голосом, і Шемеку здалося, що цей голос хоче перебороти інший голос внутрішній. Бузя була такою прекрасною, що Шемеку здавалося, якби він назвав її справжньою соломіф'ю, це зробило б честь Суламіфі з пісні пісень. Минають дні, проходять тижні. Настали любі зелені свята. Настала субота, що після зелених свят. Минула субота, ще після свят іще субота, іще субота, а я все ще гостюю в своєму містечку. Батьки думали, що син покаявся, що шкодує через те, що порушив їхній завід і не схотів іти їхніми шляхами, і вони раді. Щодня Шимек йде за місто, сидить сам на горбку, де недавно сидів вдвох з Бузею. Не примушуйте мене розповідати вам кінець мого роману. Кінець це сумний акорд.